Всім гарного, прекрасного дня, крепкого здоров'я і хорошого настрою. А з вами канал «Я і мої кози», і звати мене Люба. Питали розказати, що я роблю один день. Ой, трошки попрацювала, але ще не допрацювала, що треба доробити. Так, звідси я дрова взяла, перенесла туди в хлівчик. От. Такий вдурвітню. У нас от хлівчики. Зараз я покажу. Ой! Не хочу обходити, через пеньок перейду. От сюди їх перенесли, ті грубі дрова всі. От. А ті, що більш. Ну і що ти розкажеш? Каже, всім привіт. Я вже собаки не боюся, Тузіка, да? Каже, ми вже з ним дружно живемо. Каже, я вже до нього в буду ходжу. От, ми вже потоваришувалися з ним, да? З Мурчиком вони теж добре живуть, сплять разом коло козенят і разом їдять, діляться чемно, не б'ються, да? Мазунчики, котюнчики мої. От такі в мене котики-мурчики. Ой, та балдьош, бачите, як він любить. Почушкатися. Ай, ти. А білий йде. Мурчик, ти де? Мурчик стодолі. Так, тут була така купа дров. Я її оце склала сюди. Той прольот все й заложила. Бо вони тут ті яблуні старі такі порохняві. Щоб їх дощ не замочив. Я їх зложила, щоб вони сохли. А ті дрова зараз я піду візьму, великий брезент в мене є, накрию. От, зараз ще ті дрова. Треба взяти отако береться, поліняку і отако тут його. Отако, о. Отуди. Треба перекидати ті звідси. От. Чернишику, утікай, бо ще поліняка де на ноги впаде. Малишику, утікай. Він мені допомагає, не думайте. От. Отак. Перекидаю. А тоді попідгортаю все файно, попідчищаю отут. От, і станка треба мені того дровокола перетягнути сюди ближче, щоб тут було більше місця. Так, Мурчик? Ай, ти мазу, а він мазатися захотів, і все. Він муркатися хоче, да? Ну, іди сюди. Іди, кіць, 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 іди. Ну, іди, кіць. Іди сюди. Чув? О, вийшов другий. Іди сюди, кіць. Іди сюди. Іди, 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 погладжу. Кць, Мурчик, іди сюди. Ходи, чого ти тік? Мурчик, іди сюди. Мазун. Кць. Мурчик. Щось там не то. Той нині цілий ранок ходить, бігає і горобців хоче зловити. Ну, все йому не виходить. Хто тут такий гарний? Хоче на руки, га? Хто тут такий гарний, що хоче на руки, га? Куди ти поліз? От як тебе показати? Не знаю, видно, не видно. Куди? Безкультурщина. Я тебе в камеру показую. Хто жопою обертається до людей, га? Що? Не знаю, чи видно буде, бо в мене ж так телефон не обертає камеру. Треба телефона повертати. А повернула телефона, не знаю, чи виднося. От. І ото таке діло. То мій Тузік гавкає. Там собаки гонять, да? Га? Тузік, га? Гай-гай. Тузік. Гай-гай. Де? Нема ворони ніякої? Ніде? Нема? Він як ти кажеш гай-гай, він догорі гавкає. Гай-гай. Де вони? Де? Нема? Нема? Ух, такі вредні. Полетіли. То він так лякає. У нас кажуть рабці-копці, ну, людей кажуть шуліки, не знаю, як там вони ще, в кого звуться. От. Перші, як були кури, нам тільки котра курка закричить, він же бігом гавкає, щоб часом де не впав який звір, не злапав. Як тебе показати? Як тебе показати такого красавця? Сидить мені на плечі. А? І довольний. Кць. Мурчику, ти чого тікаєш? Мурчику.
вредний, не хочу. Не хочу, щоб я його гладила. Ото таке діло. Так, показую вам. Ти теж втік, добре. Це я завернула в агроволокно ту. Які? Персики з костомашок я посіяла, вони зійшли, я їх обвернула. Юки позв'язувала. То я нині все робила. Рози пообтинала. Ще дві осталося необтятих, але зараз я ще обітну. От ті юки пов'язувала, щоб у нас на завтра, післязавтра передають сніг. Мороз 8 градусів передають. Не знаю, чи воно так буде, чи то вони тільки нас страхають, так лякають. Но фактою остається фактом, що я таке робила. Виноград понакривала. О, піду покажу. Виноград я вже свій понакривала, вже він морозу не боїться. От клімантіс, що й обдерла. І взяла нимте. Понакривала свій виноград. А той, що малий виноград, я землею обкидала. Ото такі я нині роботи робила. Трохи попрацювала. А зараз ще піду з козами пастися. Воно то вроді трошки морозив у нас. Ну, зараз попідгортаю. Ще рано. От, і піду ще трошки з козами попасуся. От. От то, так я позасипала свій виноград, той, що я садила. З тих патичків, що в мене є от відео, я його понакривала землею. Щоб він не... Біжать обидва коти за мною. Я ж пішла, і вони за мною. А як ж? Один за другим. От. То винограду я не накриваю великого, старого. От. Що по шпалєрі. Пообрізала і все. А той, що молодий виноград, що я там того року весною садила. От я його горіховим листям накрила. І зверху клімантісом притиснула. Щоб не здував вітер мені листя. Горіховим листям чого? Не живуть тоді мишей багато в них. Не залізають, бо миші не люблять того запаху горіхового листя. І вони тоді не лізуть, не виїдають бруньок. То я його весь час накриваю горіховим листям. От, і мене то влаштовує. Ото таке діло. Так, ти вже назад за мною біжиш, да? Так, котику, так? Ай, ти мурчик мій. Ото такі я нині роботи робила. Зараз ще маю почистити з-під козів. От, повикидати, повичищати. І навибирати гарбузів наносити. І підготувати, а щоб ти здоровий був, я ж дрибнула, чуть не наздопкала тебе. І підготуватися, бо завтра буду останню кімнату кухню білити. І ото такі справи, вроді би, більше. На нині я не планую роботи ніякої, ну, поки ту пороблю. Зараз те все попідгортаю тут, переставлю, зроблю пуття. То вже й буде геть не рання пора. А в нас... Падає дощ. Не знаю, виднося, не виднося, чоловік падає. Не виднося, навірно, на телефоні. Ну, от виднося, що мокре все. Ото такі в нас справи. Такі в мене мої новини. Ото таким ми нині займаємося. Питали розказати, що я роблю. Ну, от такий нині в мене день. Не трудний такий, можна сказати, легко працюючий. А там далі буде видно. Завтра буде трохи тягший день. А ні, я ще маю нині намолоти муки з козом. Ну, зерно зробити. У мене млин великий, сильно гуде. Ну, хутко муку мели на саморобний млин. От, і я мелю муку сама. Ні, не сама, з малим. Мені треба, щоб хтось допомагав. От, я мелю багато муки зараз. Я мелю зараз 5-6 мішків, і мені вистачає місяців на місяць, трохи більше місяця, бо мені і свиням, і козам треба. Так що я мелю багато муки. От, думаю, ще щось мала робити. Муку ще маю змолоти, як прийде малий зі школи.
Оце такі діла. Ото таким я займаюся. Так що, отакий в мене виходить робочий один день. Так що всім гарного дня, всім удачі, всім крепкого здоров'я і всім до зустрічі. Хто не підписався, не забудьте підписатися. Поставити лайк, написати коментар, задати питання, а я вам з радістю відповім. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па!